ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Чернявська. Добрий день. Миколаївці привезли вантажівку сміття до Інгульської адміністрації і висипали його біля входу. До цього 50 учасників акції прибрали сквер на Херсонському шосе. Мішки із зібраним в сквері сміттям вони виклали на сходах адміністрації району. Також організатор акції Олександр Дяченко пообіцяв, якщо влада і надалі ігноруватиме вимоги городян, то наступного разу сміття буде не під районною адміністрацією, а під міською. Охоронець адміністрації Інгульського району викликав поліцію. Активісти не пручалися. За годину після вивантаження сміття територію адміністрації Інгульського району прибрали працівники комунального підприємства «Дорога». Наші журналісти продовжують дізнаватися обставини події. І дивіться докладніше у наступному випуску телевізійних новин Миколаївщини. Прощання із літом у Харчатівському лісі організували вихованці айкідо-клубу та товариства японської культури «Татікадзе». Активний відпочинок на свіжому повітрі поєднували із еколого-натуралістичною ініціативою. На галявині Харчатівського лісу разом зі своїми батьками зібралось близько 40 дітей. Малеча танцює, грає та займається спортом. З допомогою тренера з лука намагається поцілити наймолодша учасниця айкідо-клубу – 4-річна Марійка Кизима. За рік занять дівчинка вже має нагороди. Одна чербиста, одна золотая. За то, що стає хорошо, тренуваю. Прощальний осінній виїзд Марійка Кизима відвідала разом із мамою. В будь-якому випадку подобається, тому що це... Тому що у нашому такому метушливому житті це додатковий час для відпочинку, навіть просто з родиною. А якщо рахувати, що тут в нас чудові тренери, які звертають на дітей увагу не тільки заради жорстких спортивних занять, вони дають можливість відпочити душею і тілом. Ось в таких місцях будемо їздити, нам дуже подобається. Осінній виїзд для членів айкідо-клубу завершує серію літніх таборів. Дуже часто виїжджаємо до Харчатівського лісу. По-перше, це зручно, то, що це рядом з містом. Тут дуже гарна природа, дуже гарний ліс, він чистий. По-друге, ми проводимо школу виживання для дітей улітку. Ну, всі ці заходи роблять з них дуже велику команду, бо ми і надаємо їм завдання, які їх зближують і надають можливості спілкуватися друг з другом. Цього разу учасники заходу вирішили запровадити японську традицію прощання з літом, висадивши 15 дерев. Цей день люди спеціально купують квіти, саджанці, дерева маленькі, дерева великі, все, що можна посадити. І на міських площах, або якщо це не в місті, у будь-яких населених пунктах, роблять такі громадські клумби. Кожен виносить свою лепту і потім приходить, милується тим, що він посадив, що росте. Він доглядає цю квітку або дерево і завжди приємно, коли ми бачимо плоди своєї праці. У традиційних японських костюмах діти саджали вишню, глід та берест. Так і знав, що прийшли. Ми саджаємо дерева, тому що це зелені легені нашої планети. Ми дихаємо киснем, який вони виробляють. Ми саджаємо дерева для того, щоб інші люди, якщо вирубають одні дерева для своїх потреб, ми саджаємо і їх буде більше, а не менше. Ми саджаємо дерева, щоб допомогти нашій планеті. Мені дуже сподобалося садіння дерев, тому що коли я приїду наступного року до лісу, тоді я побачу, як вони підросли. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Вийшла друком книга миколаївського письменника, художника Геннадія Молчанова «Перемир'я. Про бойові дії на сході України». Як вона створювалась і хто став її героями, автор розповів нашій знімальній групі.
У новій книзі Геннадій Молчанов описав момент перемір'я, коли стояли у пісках Донецької області. Часовий проміжок – доба. А коли ти на війні і ти постійно воюєш, то якось все це перемішується, і ти не помічаєш, коли в тебе вільний час, коли бомблять, коли ти бомбиш, коли от воно так. А під час перемир'я от усі нудяться, і треба ж себе якось чимось зайняти. Геннадій Молчанов рік був у зоні АТО у 2014 році. Служив мінометником у 93-й ОМБР. Під час перемір'я малював. Його картини, написані у пісках, стали ілюстраціями до цієї книги. На обкладинці – груповий портрет побратимів. Вони стали прототипами героїв книги. Тут потрошку про всіх. Але тут немає позивних, тут все змінено. Тобто це художня література. Будуть там співпадіння, трошки є, але кожного згадати встиг, узнають, по своїх діях узнають. Геннадій Молчанов вже видавав книги. Автор каже, ця книга написана по-іншому. По-перше, я поставив перед собою завдання написати хорошу книгу про хороших людей. А в кожному з нас можна знайти як негативні, так і позитивні якості. Ну от я зібрав більш-менш позитивне, все позитивне, і от написав книжку, яку мені допомогли видати мої друзі Тарас Кремінь і Ігор Бриченко. Володимир Лисюк товаришує з автором. Разом з ним був у тих місцях, про які йдеться у книзі. Нарешті, нехай невеликим накладом, але перша ластівка і книга Геннадія Молчанова «Перемир'я» вийшла з друку, і це прекрасно, це дійсно прекрасно, тому що зараз таких книг дуже не вистачає. Тут я намагався зробити так, щоб люди, які не знають, що таке війна, щоб вони зрозуміли, що воно таке, і всі мають бути готові до цього. Олена Міщенко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І зараз коротко про новини спорту. З 21 до 23 вересня в Черкасах відбувся чемпіонат України з естафетного бігу серед юнаків, дорослих, юніорів та молоді. Миколаївську область представляли вихованці Миколаївської спортивної дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву та дитячо-юнацької спортивної школи номер 5, які в командному заліку посіли третє місце. Крім того, здобули 4 золоті, 12 срібних і 21 бронзову нагороду. З 28 до 30 вересня у спортивному комплексі «Надія» відбудеться турнір єдності з баскетболу. Окрім українських команд, у змаганнях візьмуть участь спортсмени з Грузії та Білорусі. Турнір розпочнеться 28 вересня о 18:00. Першими на ігровому полі зійдуться баскетбольні клуби «Батумі» 2010 Грузія та «Цмокі» Мінськ. Закриття та нагородження переможців заплановане на 30 вересня о 16:15. Вхід на всі турнірні ігри вільний. Це була остання інформація. Зустрінемось з вами о 17:00. Приємного вам дня!